У Польщі розпочалося будівництво другого корабля радіоелектронної розвідки для національного флоту. Судно виробляється на верфі компанії Рамонтуаші Буден. Корабель, який отримає ім'я Хенрік Зайгалський», вже пройшов етап попереднього збирання корпусу і розпочато збірку окремих елементів. Це друге судно радіоелектронної розвідки, яке будується в рамках програми Дельфін. Перший корабель. Позначений як Джерзи Резицьки, був закладений 27 липня 2023 року. Рамон Билден» виконує контракт на проєктування, будівництво, постачання та логістичне забезпечення обох кораблів. У листопаді 2022 року контракт був укладений між польським агентством озброєнь та концерном САП. Компанія Саб є головним підрядником, відповідальною за проєктування та інтеграцію спеціального обладнання. Президент Рамон Туашиболдин заявив, що вважає, із цими новими кораблями збільшиться можливості флоту зі збору інформації та автоматично підвищиться безпека не лише для Польщі, але й для НАТО та Європейського союзу. Загальна вартість замовлення оцінюється приблизно в 620 мільйонів євро.